Друзі, сьогодні готуємо махши по-єгипетськи або фаршировані перці. І для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Болгарський перець, рис, цибуля, помідори, часник, томатна паста, кумин, паприка, рослинна олія, м'ята, зелень, а також сіль та перець. І готуватиму страву я в аероскороварці. Кухонний прилад, що здатен працювати не лише як мультиварка та скороварка, а ще і як аерогриль. Заливаю окропом помідори. Це нам потрібно для того, щоб зняти з них шкірку. А тим часом нарізаю дрібно цибулю та часник. Обираю режим жарка овочі на 10 хвилин. Наливаю трошки олійки. Поки олійка розігрівається, я поріжу чесничок. Закладаємо цибулю, а завдяки сучасному антипригарному покриттю страва не пригорить і не зіпсується. А тим часом знімаю шкірку томату і дрібно його нарізаю. Порізані помідори додаю до цибулі. Додаю подрібнений чесничок. Ну а зараз час додавати м'яту, кумин, паприку, томатну пасту, а також сіль та перець. Ну а готувати з аероскороваркою дуже зручно, адже вона може замінити 10 приладів на кухні. Викладаю нашу овочеву ароматну суміш і зараз буду з'єднувати з рисом. Обережно очищаю перець від насіння і шапочок. Натомість рис я залила окропом заздалегідь і дала йому настоятися 15-20 хвилин. Він вже практично готовий. Томатний соус також у нас готовий. Половину я додаю до рису. Нарізаю зелень кропу і додаю до фаршу. Все гарненько змішуємо. І саме цією сумішю я зараз наповнюю наші перчики. Половину нашої овочевої суміші я вже виклала в чашу і зараз додам перці. Накриваю аерокришкою і обираю режим аероовочі на 10 хвилин. І страва приготується у 1,5 рази швидше, ніж у звичайній мультиварці. Тож, дочекаємося. Друзі, час вийшов, наша страва готова. Я відкриваю кришку. Викладаю наші перці на тарілку і можна подавати до столу. Тож, за одну порцію у 100 грамів я заплатила всього лише 18 гривень. І міститься в ній 130 кілокалорій. І щоб вивести їх з організму, нам знадобиться 40 хвилин генерального прибирання квартири або 65 хвилин приємного шопінгу. Друзі, я Ольга Сумська, запрошую вас підписатись на наш YouTube-канал. Ще більше корисних порад і цікавих рецептів вже чекають на вас. Я бажаю вам смачного і до зустрічі на телеканалі Київ.